Коли немає світла, води і тепла, у нагоді стає невичерпна українська фантазія, бо годувати з нічого ми вміємо. Але сьогодні будемо говорити не лише про це, а й про те, як же отримати з продуктів, які є поруч, максимальну користь. І допоможе нам у цьому Тетяна Чакалова, дієтологиня. Дуже раді, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Ну і, звичайно ж, ви з пустими руками ніколи не ходите, а завжди приносите щось особливе. Так. І так, щоб це було корисно і побачити, подивитися. І, ну і, звичайно ж, ми поговоримо про ті продукти, які є на нашій чудовій українській землі. Так. Так, Тань, от зараз багато людей зіштовхнулися з такою проблемою, коли немає як приготувати їжу. Помити треба щось, зварити, але ми розуміємо, що води обмаль або взагалі немає. І тут одразу постає таке питання, чи їсти щось швидко, може якийсь фастфуд, наприклад, або, можливо, щось обрати для себе корисне. Як виходять дієтологи з цієї ситуації і що би ви могли порекомендувати? Так, всім доброго дня. Хочеться сказати, перш за все, що з приходом осені нам треба не тільки змінювати одяг, але й змінювати свій раціон і вже дивитися на ті продукти, які нас нагородила наша земля. І не завжди там дивитися на ті продукти, які вже там термічно оброблені і продаються вже готові. Ми живемо в такій країні, де настільки плодюча земля, що ми можемо виростити для себе круглий рік ті овочі і фрукти, ягоди, які будуть нам допомагати зберігати наше здоров'я нашого тіла. Тому перш за все, якщо ви хочете їсти фастфуд, ви маєте розуміти, що якщо ви там день поїсте 2, 3, 4, 5 і ви не відчуєте ніяких проблем, то через 10-й день ви можете побачити якісь зміни в своєму стані. Це може навіть бути агресія. Тому краще за все, я рекомендую, якщо ви вже хочете з'їсти той фастфуд, наприклад, хот-дог, да, ви маєте з собою мати там морквинку, яку... Заїсти. Так, так, яка в доступі зараз, навіть коли світла нема, є кіоски, які працюють, продають овочі, ну, день в нас є, так, і ви можете купити ці овочі. Можна моркву їсти сиру, можна тикву, редьку, ось якраз вона тут є. До речі, ось тут увесь набір корисних, надзвичайно потрібних нашому організмові овочів, які є в доступі, і вони є майже увесь рік. Так. От що тут добре. Просто хочу нагадати людям, що не обов'язково бігти зразу за ковбасою або сиром. В всіх супермаркетах, перш за все, ви заходите і бачите овочі. Ну, знайдіть для себе ті корисні, які вам прийдуть до, ну, до смаку. Да? От, наприклад, селера. Багато хто зовсім її... Давайте ми все покажемо. От всі, що у нас тут зібрано, ну давайте... Що... Селера. Наприклад, дехто зовсім проходить. Ви... Ну, справді, коли селера має ось цей особливий запах, ми повинні розуміти, що в ній є щось, так, що потрібне для нашого організму. Її багато з'їсти не можна. Не можна, але вона дуже така класна. Вона дуже корисна. І якщо ви зробите собі салат, наприклад, з тією ж морквою, додасте там 20-30 грам селери, зробите собі салатик, приправите оливкову олію, сіллю, можете туди спеції покласти. Це вже кладязь вітамінів і мінералів. І якщо ви це з'їли хот-дог, то ця їжа, як овочі, да, які прийдуть разом з хот-догом, вони вам допоможуть його перетворити, вони більше наситять організм кориснішими речовинами, тому що в переробленій їжі користі дуже мало. Наприклад, редька ще. Редька. А ось редька, до речі, я вам, знаєте, от скажу, що не лише дієтологи дуже полюбляють кухарі працювати з редькою, тому що кажуть, ну от вона і дешева, так, і взагалі у нас на нашій землі кращого, мабуть, ну, є багато чого. Ну, є багато чого, все одно. Просто дехто її нарізає кільцем
і їсть як огірок. А дехто обходить стороною, каже, я навіть їсти таке не буду. Просто попробуйте, посмакуйте. Вона і солодка, і дуже має багато мікро-макроелементів. Трошки гірчинка є. Дивлячи, який розмір. Є, до речі, який розмір, є біла, так, є чорна, є різна. Так. Кожен має для себе хоча б один раз попробувати і зрозуміти, а смакує мені, а з чим вона смакує. Так? Тому що не можна нехтувати цими овочами в такий сезон, коли нам дуже потрібні ці вітаміни і мікроелементи. Чудово. Тобто, дивіться, а якщо отак все покласти, подивіться, яка багата наша українська земля. Далі, що так. У нас тут? У нас є огірочок. Ні, це не огірочок, це цукіні. А, це цукіні, так, скажу. Так, огірочки звичайно, є в продажі, але я їх люблю вибирати на аромат. Запах, да, так? На аромат. Щоб вони краще були. Тепличні, вони тепличні, зараз, мабуть, так, не дуже так, добрі. Треба їх обмацати, да, подивитися, щоб вони були упругі, і тільки тоді купляти, тому що зазвичай ви приїжджаєте додому, там поклали їх в холодильник, вони вже пропали на наступний день. Тому з огірками краще бути обережними. І тим більше ми знаємо, що зараз, якщо в теплицях вирощуються ось такі овочі, то вони можуть мати дуже багато рідини, тобто так. Більше, ніж потрібно. Заливають їх спеціально для того, щоб вони швидше виростали, і це все не в природних умовах, а в штучних, і звичайно ж розуміємо, що користі трошки менше. В таких, ну як, набагато менше, ніж аби це вирощено було би в ґрунті. Не знаю, на рахунок цукіні, чи це трошки раніше було, чи можливо він теж тепличний? Я не знаю, звідки він зараз в нас, але я просто побачила його в магазині, думаю, чому б не купити і не показати, що ви не тільки можете придбати свіжі овочі. В нас є дуже багато в місті фірм, які заморозують овочі, фрукти, ягоди, і ви можете навіть до ставку додому замовити. Так, світло виключають, але беріть маленькими порціями, так, щоб ви змогли приготувати, з'їсти і не жалітись, що воно там розтане. Хочеться ще проговорити про гриби. Гриби. Це, вони взагалі, є такий класний продукт. Але ви знаєте, Тань, багато дієтологів говорять, що ну, так, не дуже добре для діток, так? До 6, ні, до 7 років. Так, це є рекомендація не для дітей. Так? Для дорослих можна. Для дітей краще вже використовувати, якщо ми говоримо замінник білка, да, там м'яса, риби немає, то краще це нут, або маш, або сочевиця. Квасоля може. Так, квасоля так. Може бути. Їх можна давати дітям, але ж теж в обмеженій кількості. А також цвітна капуста. Ну, перчик ви самі розумієте, що перець, він продається, і ви можете його купляти навіть завозний. А от капусточка, дивіться, яка вона гарна. Чудово, да? Так виглядає. Дуже багато користі від неї. Вона навіть настільки насичує організм, що навіть знижує вагу, позбавляє холестерину. Також вона повна вітамінами, і це зміцнює імунітет. Тому не треба зовсім проходити повз овочів і не думати, що вони не корисні. З приводу капусти, от я ще хотіла сказати, є ж дуже багато видів, сортів капусти, так, які зараз на ринку. І пекінська, так, і савойська, і наша звичайна білокачана, і ось ця цвітна капуста. Тобто їх дуже-дуже багато. Їх дуже багато, вони доступні, вони корисні. Ще корисні. Да, от якщо там вас немає капусти, але або ви багато купили, її можна засолити. Да. І квашена капуста, вона вважається більш повніша вітамінами, ніж навіть сира. Тому стосовно капусти, їжте любу. Тань, а оцю от цвітну, її краще як? Тушкувати? Що дивіться, її навіть краще? Можна їсти сиру.
Ви, якщо можете, снідаєте, там можете в омлет додавати. Ви можете на пару зробити, кип'ятком залити, і вона там через 5 хвилин вже буде готова. Не обов'язково переварювати овочі, так? Краще не доварити. Так, краще виходить. З приводу буряка. Ну, от багато дієтологів так. також кажуть, що буряк зараз він настільки очищує і нашу кровену систему. От ви також взяли бурячок. Я взяла так, один бурячок. Да. Все ж таки ми не можемо нехтувати наші овочі, так, те, що нам дає наша земля. Але хочу всіх попередити, що ми повинні слідкувати за вмістом цукру в крові. А буряк – це один з тих овочів, при термічній обробці цей цукор дуже великий. Тому, якщо ви їсте бурячок, зварили його, додали капусту, наприклад, пекінську, або там листя салату, або шпинат. Ми зелень теж не ігноруємо, а їмо в сезон, зараз вона продається, і ви навіть можете вирощувати її самі на підвіконні, так? Стосовно овочів, ще гарбуз є, який теж дуже корисний. Взагалі про гарбуз окрема, мабуть, історія. І ми знаємо, що в Україні, в будь-якому українському селі гарбузів завжди дуже багато. Дуже багато. А от мешканці міст чомусь нехтують гарбузами. І не так багато використовують, якби це було, якби ви вирощували його на своїй ділянці. Так? Угу. Тобто якось не так це звично для мешканців міста. Переважно обирають якісь інші овочі. Це картопля може бути, морква, так. цибуля, часник, там, і так, капуста і так далі. Так? Це ті основний набір. А от до гарбузів дуже мало хто доходить. Є тільки ті, хто дуже полюбляє. Так. Але не всі, особливо чоловіки. Так. Хочу вас запевнити, що він теж дуже корисний. Там є кладязь вітамінів, мікро-макроелементів, і його треба теж додавати. З приходом осені наш організм треба зігрівати зсередини. Тому, якщо не дуже люблять їсти люди гарбуз, моя рекомендація – це варити суп-пюре, наприклад, цвітна капуста, гарбуз. Зварили там на протязі 10 хвилин, додали туди перчику, якогось там приправи, можна часник, цибулю покласти, блендером збити і вживати. Додати туди оливкову олію, зернят, гарбуза ті ж додати. Це буде настільки корисне. І дуже ваш організм, так, смачно. Організм просто подякує за те, що ви вклали в нього, тому що зараз це дуже важливо. Зараз ви вкладаєте в себе те, що потім через деякий час ви зрозумієте, що у вас немає стресів, у вас все добре з нервовою системою, серцево-судинна система працює. Тобто ми можемо бути спокійнішими. От ви на початку сказали, Таня, що якщо ви будете їсти фастфуд, або там, наприклад, ну там багато хот-догів з'їсте, чи можливо якусь швидку їжу, так. то ви помітите навіть агресію. Так. От це якось вже перевірена інформація. Тобто ви вже якось можете сказати точно, що можу людина, точно яка сказати. Їсть іншу. Та людина, яка вже 2 роки проводить марафони по харчуванню, може вам це сказати. Просто люди кажуть, я з дівчатами більше працюю, і вони кажуть, Таня, я вже перестала кричати на дітей і на чоловіка. Типа, що ну, їдять так, переважно. Да. От це все? Овочі їмо, так, овочі. Ми нічого не прибираємо з раціону. У нас є крупи, м'ясо, риба, сири, овочі, всі фрукти є, ягоди є, кисломолочні продукти. Просто кожен має зрозуміти, що ми не маємо тільки йти туди, де нам каже реклама. Так? Ніхто не рекламує овочі в великій кількості. На жаль, так. А це найголовніше, можна сказати. Якщо, незважаючи на білок, наприклад, тому що білкова їжа найкорисніша для нас, так? Тому що все будується в організмі внаслідок білка.
Але якщо ми будемо взагалі дивитися на всі продукти, в кожному є і білки, і вуглеводи, і там і кальцій, калій, магній, все корисне. Просто треба для себе розуміти, що я хочу від цього харчування. Чи просто з'їсти, щоб не бути голодним, або просто заїсти стрес, або так, я буду їсти, кормити свій організм для того, щоб він мені подякував там, коли, мабуть, буде вже дуже холодно, так? Танечка, ось дивіться, я просто ще знову повертаюся до того першого питання, з якого ми почали. Коли у вас все вимкнули, так? Коли немає світла, немає води і немає можливості приготувати, то ми тоді беремо, ось беремо овочі і це... робимо салати. Так, і овочі... починаємо жити нормальним, корисним життям. Так, дивіться, якщо нам треба свій організм наділити корисними речовинами, гречку можна не варити, гречку можна замочити, наприклад, так? Є зелена гречка, і теж коричневу гречку теж можна замочити, і її можна буде вживати. До гречки ми можемо додати любий салат, який вам на смак. Морква, редька, на терку потерти, селеру можна приправити маслом, або там сметанкою навіть ви можете, щоб ви отримали ці жири корисні. Все, ви можете поїсти і нагодувати вашу родину. Але ж кажуть, що це ненадовго. Тобто ви, коли їсте таку їжу, то вам через 2 години знову захочеться їсти. Так. І вам потрібно все ж розуміти, що якщо ви з'їли салат, наприклад, з'їли кашу і щось іще додали, то через 2 години потрібно знову щось таке готувати, свіженьке. Так, так? Ну для цього і є основні прийоми їжі, і є перекуси, да? Так, або там кажуть другий сніданок, хто як називає. То кисломолочні продукти можна вживати. Якщо немає кисломолочних продуктів, виключили світло і ви переживаєте за срок так, цієї продукції, як там вона реалізується, як вона зберігається, то ви можете вже фрукти додавати в раціон. Я їх сьогодні не приносила, тому наша земля також багата, яблука, груші є, виноград ще є там, де в кого. Цитруси теж не нехтуємо ними, покращують імунітет. Якщо ви там захворіли, ви можете вже за допомогою лимона, апельсина піднімати свій імунітет, так? І ви будете краще себе почувати. І це буде смачно, і приємно, смачно, і покращиться настрій. Тому що ось ті кольори, якими насичені ось ці фрукти, жовтий, помаранчевий, якщо це буде яскравий зелений, ну от я дивлюсь на цей перчик, він справді покращує настрій. Так. То вам буде краще. Це тут ви виздоровієте набагато швидше, аніж ви могли би. Так. Вилікуєтесь, так? Таня, я хотіла запитати, чи є такі продукти, які між собою не можуть поєднуватись. Мається на увазі ось із тієї тарілки, з овочів, наприклад. Ось перчик, так? Ми його можемо вживати будь-чим, будь-чим. З ось цих так. продуктів, які в нас так. тут є. Так, угу. Перчик, так. Ми можемо. В принципі, всі продукти, вони між собою поєднуються. Це ми можемо там говорити вже про білок, рибу або м'ясо, наприклад. То краще їх не поєднувати. Овочі поєднуються всі, фрукти також, але там може виняток бути грейпфрут, якщо ну, ви ж не будете його там їсти, наприклад, з якимось ананасом, це буде така, ну, смаки дуже різні, так, і вам просто може не сподобатись. Але я хочу ще сказати про горіхи. Якщо в нас є перекус – це фрукти, то ми до фруктів можемо додати горіхи, щоб більш... не те, що корисніше, а більш... Баланс, мабуть, да, так? Баланс, жирів, мабуть, ось тих вітамінів, які є у фруктах. Так, так. І клітковина там теж. Також є. Це просто насити вас, ваш організм надовше. Так, угу. Щоб через знову 2-3 годинки ви змогли знову собі зробити, там, наприклад, обід. Або вечерю. Ну ось, в нас фрукти – це перекуси, фрукти – горіхи. А також для перекусів можна робити чайочки. Чайочки До речі, можна... Таня, я хотіла вам запропонувати, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Ось такі чаї з апельсином чи з лимоном ми можемо ми пити. Можемо, ми можемо навіть додавати малинку, якщо у вас є заморозано, да, там ви готували. Шипшина, калина – це теж кладезь вітамінів. І коли ви будете себе
наповнювати цим. Да? Наприклад, один перекус у вас фрукти, горіхи, другий перекус у вас чайок з якимось ягодами. І так ви можете там собі додати, наприклад, там сухофрукт якийсь там, курага, чи може бути чорносливчик, а може якесь печиво, яке ви заздалегідь зробили, мабуть, з овсяної муки, наприклад. Да? Угу. Про хліб теж можу казати, і його треба вживати. Треба їсти, так. В мене просто є знайома, мій клієнт, яка готує хліб на заквасті. Тому моя родина їсть такий хліб. Якщо у вас немає дріжджі, змоги... Дріжджі – це не дуже добре для нашого організму. Не дуже добре. Якщо ви зможете якось зупинитися на двох шматочках хліба, ніякої шкоди великої не зашкодить вашому організму. Якщо ви з'їдаєте півхлібини чи цілий багет, краще цього не робити. Краще тоді вибирати хліб, який на заквасті, без дріжджів, щоб вашому організму було краще, щоб легкість була. Тому що ми можемо з'їсти все, що завгодно, але потім можемо лягти і сказати, так, все, мені тяжко, мені важко, мій організм нічого не хоче робити. А коли виключають світло, треба рухатись для того, щоб не змерзати. Тому краще їсти корисні овочі, фрукти, ягоди, каші їжте, рибу, м'ясо, все, що є там у вас, яка є можливість купляти, де купляти, або є у вас десь зберігати, ну, ви зберігаєте, так? То все повинно бути в раціоні, в межах якоїсь там кількості. Не так, що ви пів кіла м'яса з'їли зараз і вважаєте, що це добре. 100-150 грам з'їли за один раз і достатньо, не треба... Більше треба, щоб було овочів, все ж, так? За один прийом їжі ми їмо більше овочів, на них наполягаємо. Так. Ось так, щоб це було добре. Так. Це було найперше. Так. А риба чи м'ясо – це як додаток вже... Так. Трошки менше. Просто це десь посередині, да? Якщо там ми можемо говорити про чоловіків і про жінок. Якщо ми говоримо про жінок, то десь 100-120 грам білка їм треба, їм можна додати 150 грам овочів, да, якогось салату. Якщо ми про чоловіків кажемо, то 120 – це мало. Скажуть, ні, я не наївся. Не наївся, так, давайте вже... Коли вже нормально будемо харчуватися? Давайте так, розумієте, що чоловіку треба більше, да, тому 150-170 грам білка можна і 150 грам овочів, достатньо йому. Тому що ще треба ж там або каша йому, щоб це був більш ситніший так, раціон. Тань, я ще хотіла запитати, так. У нас вже майже завершується наш ефір. Таке останнє питання. Ось ті продукти харчування, про які ми говорили сьогодні, вони нам потрібні завжди. Завжди. А особливо, коли починається вже прохолодна пора року. Чи є такі, які зігрівають наш організм? Отак можна сказати. З чим нам треба зараз подружитись, з якими продуктами, аби нам було трошки тепліше? Перш за все, я хочу дати рекомендацію, щоб на обід ви робили супи-пюре або просто овочеві супи, щоб ви свій організм зігрівали всередині. Так? Якщо казати про сніданки і вечерю, це може бути як свіжі овочі, так і термічно оброблені. Кожен вирішує сам для себе. Ви можете зранку зварити собі вівсяну кашу і додати свіжі овочі. Ввечері ви можете там зварити чи якось приготовити, там, якщо у вас є світло, там газ, м'ясо, риба. І ви можете як термічно оброблені їсти овочі, так і свіжі. Але все ж таки більш рекомендують в холодну пору року краще все термічно оброблене їсти. Тепленьке. Так, тепленьке, щоб зігріватися. Якщо ми... Хочу ще дуже, це дуже важливо, це про водичку, не забувати, тому що коли літо, всі п'ють воду достатньої кількості, приходить осінь, зима, всі воду відставляють там на якийсь останній план і починають пити чаї. Будь ласочка, хоча б зранку тепленьку водичку з лимончиком випивайте, щоб ваш організм дякував вам і просто розумів, що клас, мене вже зігріли, тому що у кожного температура різна в будинку, де він мешкає, так? Тому
Навіть якщо вам не йде вода зовсім, просто беріть собі термос або наливайте воду гарячої води, щоб вона була теплою. Не треба пити холодну, да, там. Я розумію, що багато людей п'ють соки, там якісь газовані напої, але все ж таки дбаємо про своє здоров'я, насичуємо себе корисним, вода і всі корисні овочі, фрукти, вся їжа. Збалансоване харчування найважливіше для нашого організму, і це не тільки самопочуття, там, да, це і шкіра, і волосся, і нігті. І просто ви будете відчувати легкість, і я думаю, що кожна людина буде літати, тому що зараз буде хотітися творити, любити, щось рухатись. Зараз все залежить від нас, так, і ми ось насправді не повинні не нехтувати тим, що подарувала нам наша земля. Так. І от ми повертаємося і до того першого питання, і до усіх, про які зараз тільки що говорила Тетяна Чакалова, така чудова дієтологиня, яка сьогодні була в нашій студії. Я вам дуже дякую, Таня, що принесли, показали і розповіли про кожен овоч, а він того вартий, аби його вживати. І, звичайно ж, треба переглянути. Якщо ви ще так не їсте, як тільки що нам порадила Таня, будь ласка, перегляньте, передивіться і будьте здоровішими. Зараз багато хто дбає про здоров'я, отож треба не забувати і, звичайно ж, звертатися до нього. Тож, сподіваємося, що всі так і будуть робити, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.